В Україні судитимуть так званого очільника Верховного суду Криму. Як інформує ДБР, до окупації півострова він обіймав посаду судді Верховного суду. Одразу після анексії чиновник перейшов на бік ворога і продовжив роботу у складі незаконно створеного органу судової влади РФІ. Зокрема, він допомагав окупаційній владі придушувати спротив українських громадян. Колишній суддя обвинувачується в державній зраді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна.